почнемо з самого початку. Там, пошук. Коли ми шукаємо, от, ну, замислюємося, маємо базу і починаємо в ній щось шукати. Наприклад, банально це в нас база даних, там, чи MySQL, чи Postgres, будь-яка SQL. Маємо дані, тобто текстові дані, тексти, там, статті, новини, будь-що. Ми починаємо в ній шукати звичайними селектами, там, лайк і так далі. Ну і в нас база, там, наприклад, 100 метрів, 200 мегабайт, тобто текстової інформації. Ми нормально її досить швидко шукаємо з допомогою самої СУБД. І все у нас, в принципі, чудово. Ну, але починають у нас рости об'єми даних, тобто починаються збільшуватись. Тобто, якщо це якийсь портал там, новосний, тобто для новин, ми там якісь новини постійно постимо. І звичайно, що там новини там, за там, 2010-2009 рік, ну, нам потрібні, тобто вони там, їх хтось там читає, шукає і так далі. Тобто, проводити якусь статистику по них треба. От. У нас росте ця база, вона росте, виростає там гігабайт, 10 і так далі. У нас дуже багато є нових, старих даних, і нам треба постійно по них шукати. Наприклад, банально треба знайти там, людей там, з фамілією там, Іваненко, там, якісь про них спогади. Тобто, скільки там новин згадувалося про цю людину, ну і так далі. Тобто, звести якусь статистику. Ну і тут вже база, у нас тобто, є база, є постійні відвідування цієї бази, тобто є певні якісь запити. База є нагруженою, тобто вона там під певний там, чи сайт, чи це, ну тобто запитують її часто. І вже пошук, це вже для неї буде дуже складна, якби це взагалі процедура пошук, це постійно треба лопатити великі об'єми даних. І ми починаємо задумуватися. Що з цим робити? Тобто, чи ставити там, купу там, серверів баз даних, накопичувати, робити там, реплікації цих же баз, чи використовувати якийсь алгоритм пошуку ефективний. Тобто, виносити кудись цю логіку пошуку. От одним з інструментів цього є Sphinx. Тобто, це є система індексації даних в основному. Тобто, вона індексує той весь іменно сок, який нам потрібен. Тобто ті дані, які ми будемо яких шукати. Тобто вона не індексує інформацію, яка там використовується там, для, ну, для системи, там, тобто для того ж сайту. Вона тільки суто індексує сам весь текст. Весь цей текст індексується в неї в документи. Тобто у нас є. От вона, це стандартна наша архітектура. Тобто, ми маємо базу. Маємо клієнта, тобто це чи на PHP скрипти, чи на Perl, чи на будь-чому. Тобто проводиться звичайний запит на пошук, база віддає результат пошуку, і ми отак працюємо. Ну, тобто, це стандартна якби, схема, яку я так думаю, що всі використовують. От. А при використанні Sphinx у нас з'являється цілий комплекс тобто, Sphinx. Банально складається з трьох основних цих. Це є індексер, тобто програма, яка входить в тул, який індексує, тобто збирає з бази. Цих баз може бути декілька. Тобто ви можете зберігати дані в Postgres, там, в Oracle, у файлах, у виді XML-файлів. Тобто ви можете це все зібрати там, в 1-10 індексів і в цей Sphinx повністю запхати. Зібрати індекс. Тобто там вже вказуються критерії, багато всього цього. Потім ну, є основні індекси, тобто це є файли, фактично, в яких він зберігає. Вони є дуже великі, тобто там він сортує всі дані, там, наприклад, від А до Z і від Z до А. Тобто він має дві таблиці і він веде по них пошук тобто, в цьому індексі. І є сам сервер Sphinx, який обслуговує всі запити. Тобто всі запити, які приходять йому на пошук, він їх обслуговує. Він запитує, він починає відкривати нові поли, починає запитувати ці індексні файли. Тобто обслуговувати і всі запити, і кеш. Тобто він ще кешує ці відповіді і запити, які приходять там постійно йому. Він їх ще
ну, тобто, якщо є ще один такий запит, звичайно, що він не робить ще один запит до файлової системи, він просто з кеша віддає одну відповідь там, одному другому, тобто, поки не заповниться сам кеш. Кеш сам собі очищується, це не потрібно там, якихось там спецнастроєк, а далі ми отримуємо от таку схему, тобто ми будуємо. Фактично, коли в нас є проста схема реалізована, ну, тобто в нас є база і є в нас якісь скрипти, які з цією базою працюють, сайт працюючий там, чи система, ми не можемо, ну, ми не можемо зупинити це ні на секунду, воно працює все. І нам потрібно, ну, додати оцей пошук і зробити, ну, всю систему додати це. Тобто ми нічого не міняємо, ми залишаємо це все, просто запити на пошук у нас йдуть з самих скриптів до сервера Sphinx. Тобто є API розроблені під всі практичні мови програмування, з якими просто працювати, тобто там є підключення, посилка самого запита, і він відповідає, дає відповідь. Відповідає він чим? Він відповідає, сам сервер Sphinx відповідає тільки ID документу. Тобто ви в базі, наприклад, зберігаєте новину, новина вміщує великий там кусок об'єм тексту, в ній є купа слів. Вона ці всі слова індексує, і запам'ятовує, що ID цього документа, там одиничка чи цей, тобто поле ID ви індексуєте. Коли вам Sphinx віддає результат, він віддає тільки ID цього документа. Тобто він каже, що в такому записі ID такий, такий, такий. Він вам віддає масив ID-шок і просто йде запит на селект з бази вже тих даних, яких вам потрібно. Тобто якщо вам потрібно ще щось туди додати, там час, там, ну, будь-що, будь-які дані, тобто ви тільки получаєте по ID-шках готові оці новини там. Далі, що відбувається з цим всім, так, маємо цей, от, це є запит, тобто йде запит по документи, і ми отримуємо таку схему. Далі, конфігурація самого Sphinx, тобто це є звичайно сервер, він має свій один конфігураційний файл, там Sphinx.conf. Саме перше це є джерела. Тобто джерела, звідки він бере ці дані, буде брати і вставляти в індекс, тобто по яких формувати індекс. Тобто він, ми вказуємо джерело, наприклад, тип. Тобто він має базово MySQL, він працює базово з Postgres базово і з XML даними. Всім решта, в принципі, немає, але можна реалізувати через XML. Тобто можна зчитувати XML-дані, і він їх, ну, розпарсить і запхає собі в індекс. От. Тобто ми вказуємо джерело, вказуємо, наприклад, зараз на вигляді з MySQL сформований просто конфіг. Тобто це є одне джерело. Ми таких джерел можемо в конфігу вказувати мільйон різних, там, безліч. Тобто є, також є SQL Query Pre, тобто це запити, які буде відправляти перед тим, як формувати якісь дані. Тобто він може відправити, там, наприклад, банальний set names, ну, тобто сказати, що я буду з тобою працювати в такій-то кодіровці, і може відправити, наприклад, запит replies counter, ну, тобто змінити, сказати, що він там буде індексувати там, з 1001 запису до 10000, а далі він не буде індексувати. І сказати, що в такій-то годині він там, я почав цю індексацію, тобто цим запитом. І далі вже йде сам запит до бази, тобто ви тут вже питаєте точно те, то, що хочете індексувати. Ви можете запитати з допомогою, ну, сформувати запит з багатьох таблиць, тобто зібрати там якісь там взагалі там з 10 таблиць, з 1000 таблиць зібрати одним цим і запхати в один цей індекс, тобто помістити. Ну, звичайно, що запит на відображення буде такий же самий, ну, тобто сторони MySQL, коли ви знайдете іменно ці дані по ID. Так, далі. Ну, тут ще можна вказувати range step, тобто можна вказувати порції, по яких він тяне. Звичайно, що
якщо у вас в даних є мільйони записів і більше, то база MySQL просто при видачі мільйона записів, вона просто і стане зле, скажімо так. Ну або буде обмеження іменно в полосі пропускній, тобто сам трафік буде йти досить шалено, тобто фактично Sphinx приймає на повній швидкості. І просто можна загрузити там полосу від MySQL там, до сервера Sphinx, наприклад. І тому вказується range step, тобто, наприклад, він лімітує по 1000, він по 1000 порції буде просто закатувати туди. Ну, далі це вже атрибути, тобто там вже можна задавати атрибути, по яких ви будете там групувати, сортувати, тобто якщо ви там будете згруповувати по якихось там назвах міст, наприклад, якщо є, то це потім по цих ключах можна буде задавати групування, сортування прямо до Сфінкса. Тобто він це сам буде виконувати. Далі є в нього такий об'єкт, як індекс. Тобто це вже де, ну, це в одному конфізі мікроконфігурація самого індексера. Тобто тул, який індексує дані. То він теж має свої настройки, тобто ми вказуємо source, ми вказуємо джерело, звідки йому будувати цей. І цих джерел може бути одне і більше. Тобто ми можемо збирати в індекс з різних джерел. Це про те, що я говорю. Ми збираємо, наприклад, там, у нас є одна база, там, основна, там, де, наприклад, новини, а інша у нас база є там, там співробітники, там, якась внутрішня інформація і так далі. Ми хочемо, наприклад, зі всієї цієї. Збираємо один індекс. Сорси також можуть, джерела можуть бути в багатьох індексах, тобто ми можемо тут використати в цьому індексі, потім розмістити ще один індекс і там сформувати по-іншому і так далі. Далі це UiPath, ми вказуємо просто шлях, куди складати ці індекси, де він буде. Тобто ми можемо вказати кожен індекс, можемо один там на один розділ, другий в другий розділ, тобто навіть по розділам розкладати. Там далі, ну, вказування таких, як блокування при записі і так далі. Далі є морфологічний також пошук, то ми вказуємо зразу, що ми використовуємо сортування морфологію. Тобто і вказуємо просто, отут вказано англійська і російська. Тобто базово він має російську і англійську, українську, ну так більш-менш шукає з невеликим допилом, це chersat table, тобто ми допилюємо там ще українські букви, це що U+, тобто і є, ці спеціальні символи ми допилюємо, додаємо в таблицю. І ну, тобто, ну, він формує оцей морфологію цю, тобто залежності і так далі, він це зразу в індекс запихає, тобто індекс виростає, він дуже є великий. І також вказує мінімальну довжину слова. Тобто, якщо ми знаємо, що в нас слова не будуть менші, ніж три букви, тобто на одну букву ми не будемо шукати, звичайно. То три букви – саме менше слова. Ми вказуємо, наприклад, три. Тут нуль вказано, тобто ми все шукаємо, навіть по одній букві. Ну і enable star – це опція, там, що по зірочці можемо шукати. То задаємо зірочку, шукає все. Або зірочки чергуємо в самому слові. Тобто, якщо це не задавати, він просто це не буде враховувати, він не буде індексувати так далі. Так, далі. Далі в нас є, це настройки самого індексера, тобто сам демон, коли ми його запускаємо, який буде індексувати ці дані. Ми його запускаємо, наприклад, там, раз в годину, раз в день, або раз тільки тоді, коли дані змінилися. Ми йому вказуємо там банальні настройки пам'ять, тобто скільки йому пам'яті використовувати. Тобто цей блок, якщо ми там вказуємо там 5 МБ, він створює просто кеш. І коли цей кеш заповнюється, тобто коли він витягнув цих даних там з бази, стільки він заповнився, він його записує, звичайно, на носій. Тобто якщо ми вказуємо більший кеш, у нас дозволяє пам'ять, то, звичайно, менше буде записів, ну, запитів на запис на Вінчестер. Тобто ми банально будемо менше дергати Вінчестер, більше ми порції не записували. Також можна вказати Maxi Ops, тобто якщо в нас є якісь носії, які є не дуже швидкі,
і, наприклад, використовується на цьому ж сервері інші програми. Ну, тобто це не є суто сервіс Sphinx, а використовується там і база, і це. Щоб обмежити, ми обмежуємо просто максимальною кількістю операцій в секунду, які буде давати індекси. Бо він, якщо його не обмежувати, він просто виїсть весь винт. Тобто, якщо там Linux чи Free, йому все віддасть, і все. І там база даних вже там не зможе нічого робити. Ну і він відповідно. От. Ну і write buffer, тобто з цього ліміту, який ми вказали пам'ять, вказуємо write buffer, що теж який це. Далі, у нас є сама конфігурація самого Sphinx сервера, сервіс, який обслуговує всі запити на пошук. Тобто це є SearchD демон, і в нього є своя конфігурація. Тобто банально це порт, на якому він постійно висить і приймає всі запити. Є в нього, він може підключатися також, тобто тут є лістинг, вказується, що працює як MySQL протокол, тобто є ще така особливість, що можна підключитись іменно клієнтом MySQL до нього і посилати запроси в вигляді select. Тобто він вміє працювати з цим протоколом, можна просто сказати select то-то слово з такої-то цієї, і він собі пойме, перекладе на свою мову і буде працювати. Тобто для людей, які працювали з MySQL, можуть підключитися і працювати по такому. Тобто навіть без базової бібліотеки PHP MySQL, MySQL і PDO MySQL можна підключитись на цей порт і працювати як звичайним практично MySQL. Ну, єдине, що там не повний такий full SQL мова, що там вона упрощена. От. Але можна працювати через ту бібліотеку. Ну, далі це банально query log. Тобто всі запити, які приходять, можна логувати. Тобто під час відладки це дуже актуально. Тобто бачити, як воно проходить, як воно шукає. Тобто шукати самі вузькі місця і як воно це все відбувається. Далі read timeout. Тобто скільки часу він там читає запит і це, і так далі. Ну і Max Children особливо актуально. Тобто ми шукаємо, наприклад, запитів на пошук може бути в тисячах. Але фактично, якщо це не, ну, сервер не потягне, треба вказати, скільки максимально Sphinx буде надсилати цих запитів до індексів. Тобто це не є запити, які він обслуговує. Він обслуговує, насправді він всі запити обслужить, але він, наприклад, тільки максимально звернеться 30 разів до свого хранилища і буде 30 активних пошуків вести. Більше він не пустить, більше він буде просто тримати в логу, ну, типу, в очереді, там теж можна її вказати, тобто розмір очереді, буде тримати ці коннекти і обслуговувати. Тобто ці звільнення, це він буде обслуговувати. Є pre-open indexes, це він, коли індексується, він можна вказувати параметр. Тобто, якщо індекс відкритий там, на індексацію, чи шукати в ньому, чи не шукати. Тобто єдине таке можемо вказати. От, далі ми, наприклад, використання. Тобто, в основному, як ми можемо використати. Тобто, считати з багатьох баз і працювати от, з Sphinx'ом в такій структурі. Тобто, у нас є, наприклад, на прикладі PHP API скрипт. Він входить в базову комплектацію самого Sphinx'а і можна його скачати, тобто, їх і багато доступно. Тобто ми собі працюємо зі всіма цими базами. Саме їм дуже актуально, особливо коли ми працюємо з MS SQL або навіть з такою штукою ми працювали цікавою в 1С. Там це дуже актуально, тому що дані там з MS SQL ніхто витягувати не буде, бо там не зрозуміло, ну, не зрозуміло, що з ними робити. Тобто там треба витягувати іменно XML. Звідти можна витягувати. Sphinx прекрасно розпаршує, тобто розпарсить він дуже швидко. Йому майже немає різниці, це задається в конфігурації. І це. Основне з MySQL він дуже швидко працює і з позивом. Всім решта він поки що не працює, тобто драйвера там нема як такого. Використання Sphinx, доцільність, де доцільно його використовувати. Ну, з малими даними, звичайно, що не доцільно. Тобто, коли в нас даних йде, приблизно база від гігабайта росте і вище,
І нам треба дуже-дуже багато шукати, то все-таки нам дуже доцільно використовувати вже Sphinx. Він настроюється, як бачите, досить легко, там, в 4 цих. Ну і до петабайта даних. Після петабайта вже Sphinx неефективний. Тобто там вже просто буде така кількість серверів, що це. Що він ще вміє? Він ще вміє також запитувати в інших Sphinx-серверів. Тобто він вміє спілкуватися з собі подібними. Це вказується в самій конфігурації в SearchD. І він може просто запитати свого хранилища, і якщо він, там вже задається політика, чи звідти питати одночасно, чи наприклад, спочатку в себе шукати, а потім перенаправляти, чи зразу, то він може зразу роздати всім, і можуть вони просто будувати як кластер, вони просто як деревовидна структура. Спочатку один спитає в двох, два спитають в чотирьох, і вище, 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 вище. І вони всі опитають просто це. І хто з них віддасть, просто передасть на ту ноду, яка запитувала. Тобто нам можна створити Sphinx кластер. Де використовується в основному Sphinx з таких популярних сервісів, це є Хабро-Хабр. Ми бачимо, там, коли задаємо пошук, весь Хабро-Хабр стоїть на MySQL в основному, але в них є ще там свої службові таблиці і на Postgres. От вони використовують в основному Sphinx. Там часто буває, що статті недоступні, а це якраз під час цього йде індексація Sphinx. Тобто, коли ми додавали нові дані в базу, вони не додаються в сам індекс. Ми їх не бачимо в індексі. Індекс сформувався, записався і все, він туди нічого не записується, ми з нього тільки постійно читаємо. Коли в нас в базі якісь там MySQL, там що десь з'явилася якийсь запис, звичайно, що якщо це новина, її треба швидше додавати. Але якщо це стаття, її можна, ну, наприклад, на протязі дня, тобто її можна відкрити там, чи на протязі години. Це вже є переіндексація. Тобто переіндексовує Sphinx, чим більший об'єм, тим, звичайно, довше. Тобто гігабайтну базу він проіндексує за секунд 5, він проіндексує, збере в один індекс. Але звичайно, що можна зробити індексів багато маленьких. Тобто, наприклад, у нас є статті там, на сайті, які відображаються на російській мові, на англійській мові і ще на інші. Їх нелогічно просто збирати всі мови в один індекс. Можна зібрати один індекс англійський, другий німецький, третій український. Змінилось у нас на український щось. Ми український перезібрали собі. Змінили щось в англійському, англійський перезібрали. А пошук ми можемо вести у всіх. Тобто в API можна задати як мультісерч, так і можна задати всі індекси. Тобто вказати 30 індексів і давайте будемо шукати. І воно просто 30 потоків відкриє, 30 файлів індексових і зразу знайде, сформує, зренжирує, складе цю таблицю. Скажете там посортувати від одного до цей, він посортує, скажете по мовах, він вам посортує по мовах, скажете погрупує, він погрупує і видасть вам суто результат айдішок. Тобто дуже малу порцію трафіку. Ви по цих айдішках просто вже вибираєте з самого MySQL, іменно готові ці. Де я сам особисто використовував, один з перших проєктів це був проєкт по пошуку вакансій роботи, це на три країни. Тобто там була Австрія, Германія і Швеція чи Швейцарія. Тобто по трьох країнах. Ми формувалися вакансії від різних країн, і там була основна задача, щоб хоча б там 100 мільйонів вакансій було в загальному індексі, і щоб вони шукались до одної секунди. Так як це на сайті шукається, сайт такого плану був намальований як Google пошук, тобто це. І щоб воно шукалось, тобто був великий мультипоток в основному, тобто там порядка 10 тисяч пошуків, і щоб вони до одної секунди вписувалися, щоб вони не виходили з цього об'єму. От. Ну, фактично більше, для пошуку, як пробували MySQL, той же Postgres, він навіть не давав там, на 100 потоках, він
дуже просто не міг. Ну і основною задачею, яку ставив іменно заказчик, щоб це переміщалось на один сервер. Тобто мала бути і база MySQL, і веб-сервер, і PHP Applications цей, і сам пошук. Тобто його не цікавило інструменти цей. Єдине, ну, в принципі, зразу звернулись до мене, тобто це було от такий пошук ми реалізовували. Ресурс працює і дуже швидко, на диво. От. Ну і друге, з чим стикались, це останній раз рік тому, це великий сайт по новинам, тобто новини. Там дуже було актуально іменно, що саме цікаве, там шукали не люди, які користуються сайтом в основному, а редактори. Чому редактори? Вони формували статистику. Вони писали пости там приблизно 500 новин в день, тобто велика редакція, більше 200 редакторів. І вони, ну, якби там є головний там редактор, там, наприклад, в колонці спорт. Він, наприклад, собі шукає по спорту щось, якусь статистику, йому треба зібрати по якійсь там людині, скільки вона там згадувалась, і так далі. Тобто, як там писалося, і це. Тобто там використовувалось теж. Спочатку там Sphinx був використаний, тобто іншою людиною там до нас. Потім просто-напросто ми додавали ну, так, якби, різні колонки, там спорт, там політика і так далі. Це все було збито просто в один великий індекс, і, скажімо так, редактори шукали, але чекали вони дуже довго. Бо індекс був дуже великий, один сервер, який обслуговував там фактично і Sphinx, і це все, обслуговував просто в деякий момент, там було 5 тисяч запитів на сторінку, тобто 5 тисяч віддач сторінки, а одна сторінка приблизно обходилась нам в 120-180 запитів до бази даних, до MySQL. Там дуже багато було різних таких цих колонок, і вже шукати там не було куди. Тобто ще запит на пошук там просто вбивав базу при таких піках. Тому там було прийнято, що ми розділили просто спорт. Спорт на певній мові, наприклад, на українській, він теж багатомовний. Наприклад, спорт на українській – це окремий був індекс. Спорт на англійській – це ще окремий. Політика на українській. І так рознесено. Фактично там було більше 300 індексів, вийшло. Але дуже малесеньких і швидких. І вони індексувались до секунди. Тобто до секунди ми могли це. Також Sphinx, ну, я вже не включав сюди, ми не використовували. Є така цікава річ, яку зробили вже з версії 2. Тобто ми ще користувалися 0.99 версією, 1 версію стабільною, а друга ще в нас якраз не виходила, але вийшла якраз цього року нормально. Там вони реалізували real-time індекси. Тобто що це таке? Нам вже не треба запускати цей індексер і індексувати ці дані. Тобто real-time індекс, він сам собі постійно підчитує дані. Постійно запитує там якісь невеличкі діапазони іменно змінених даних. Тобто якщо ми проіндексували від першої новини по 10-тисячну, то ми вже не будемо запитувати від першої до 10-тисячної, якщо в нас нема змін в базі. Ми вже собі запитуємо від 10-тисячної і там до кінця, наприклад. По часу впровадження досить цікава така річ. От у нас все працює, і нам треба її впроваджувати. Багато хто не знайомий з технологією, багато хто не використовував, бо не було потреби. Впровадити Sphinx можна від тижня до місяця. То реально він дуже швидко, легко вчиться. Документація є, вона не така, не дуже потужна, але тобто, всі функції, що є, задокументовані, описані, є на російській мові, є на англійській. Документація читається за день, за два можна прочитати всю документацію. Вона не є дуже велика. Тобто, там, дуже не сильно це. Ще в Sphinx є іменно для тих, хто користується MySQL, і в основному, якщо у нас база буде тільки MySQL, і більше ми ні з яких джерел не будемо читати, ми впевнені, що ми не будемо використовувати Postgres, у нас закрита якась така розробка, ми тільки використовуємо MySQL, то доцільно використати є іменно Storage Engine,
тобто метод збереження таблиць в самому MySQL. Воно називається Sphinx QL, тобто ні, Sphinx SE, Storage Engine. Тобто MySQL створює таблицю, в ній вказуються поля, і в ній вказується connect до самого Sphinx сервера. Тобто ми, цей Sphinx сервер залишається в нас, але ми підключаємо цю таблицю до нього. І коли ми робимо запит іменно select like на пошук, або там любий select на пошук в цій таблиці, то цим пошуком займається вже Sphinx. Тобто MySQL перенаправляє по внутрішніх своїх сокетах, запитує Sphinx-а, він віддає йому результат. Тобто, якщо це там простий якийсь звичайний селект, звичайно, MySQL його робить швидше сам. А якщо це вже якийсь селект з live або з regex, там вже якийсь цей, то він просто перенаправить і виконає. В принципі, все. Я думаю, може, що можна питання. Ще є якісь пришвидшення? Чого? Ну, тобто ви розказали, що можна через MySQL, через engine інший, а якщо буде like щось там, то воно піде на Sphinx? Так, ну Sphinx, він, ну чому? Це для чого зроблено? Щоб не спілкуватися з Sphinx через, наприклад, PHP API чи Perl API. Тобто ми вже не спілкуємося, ми спілкуємося з базою. Ми підключились до MySQL, і просто до нього шлем селекти і все. А він вже собі сам перенаправляє на Sphinx. Ми не працюємо вже тоді з Sphinx, якщо працюємо з своїм старичим чином. Як не з евалентністю? З чим? Евалентністю. Підтримуємо. Ну, а як з цим? Така час подібна прикольна штука, це коли йде пошук, але ти вводиш ну, там, текст, який шукаєш з граматичними помилками. Ну, тобто він можна, ну, залежно який пошук ми будемо використовувати, тобто, як ми напишемо сам, в самому API. Тобто, якщо ми будемо використовувати звичайний пошук і все там. Там є види пошуку, які ми можемо використати. Якщо ми використаємо, думаю, там, той же, там, не знаю. Тобто це вбудована фіча така. Тобто, що можливий пошук, але по тексту, але ну, з невеликими відхиленнями. Ну, відхилення він не буде рахувати. Він може шукати подібні слова і знайти, видати результат. Що значить подібні? Якщо я пропустив букву в слові, він знайде то слово чи? Він знайде то слово, яке ви задали, а ту букву він не вміє. Він може подібні слова... Я просто не розумію, що значить подібні слова. Там закінчення інакше? Чи, наприклад, якщо я написав програміст, але... Закінчення ну, пропустив... інакше. Закінчення. Так. Всередину слова він не, цей, не зробить. То перевірку він не зробить, перевірку він не може робити. При його швидкодії... Якщо в мене є база даних, допустимо, 10 мільйонів записів, так. І який буде об'єм бази даних Sphinx? За які треба хостинги? Ну це не база, бо це не база, це індекс. Ну, як воно зберігається? Розмір індексу, який буде? Який треба сервер? В 10-20 разів більший, ніж в MySQL базі. Ну якщо в мене особлена база 10 мільйонів, то це 1 гігабайт. Ну, 1 гігабайт. Ну, вона, думаю, від 5 до 10 гігабайт займає індекс Sphinx. В залежності від тих настроїв, які ти будеш задавати. Якщо ти вкажеш групування і сортування по дуже великій кількості полів в цьому індексі, то індекс почне виростати. Якщо ти вказуєш простіший пошук, то він просто сформує простіший індекс. То чим ти більш ускладниш індекс, тим виросте. Бо він створює просто цих таблиць купу. Тобто він створює вже готові таблиці, в яких він не перелопачує. Він вказує, що тут, блін, з цього куска файла хочу дані. Він їх витягує, він вже знає. Тобто в нього є метадані, окремий файл. І він знає, що іменно в цьому він не лопатить оцей 10-гігабайтний файл, так як MySQL при звичайному читанні. Ну і нагрузка на сервер. Нагрузка на сервер тільки йде, якщо неправильно настроїти індекси, тобто не вказувати якихось параметрів або вказати максимальні, то сам при індексації він може з'їсти весь ресурс. Тобто Winchester, пам'ять і процесор. Ну, пам'ять лімітується, бо пам'ять він... А на читання, то в мене не є таких.
На читання він використовує метадані, використовує кеш, тобто вказати можна кеш, якщо є доступний великий кусок пам'яті, можна вказати самому сервісу Sphinx, вказати великий шматок просто кеша, і він просто буде прокешовувати більшість найчастіших пошуків, найчастіших слів, яких ми будемо шукати. Тобто якщо це зараз не є проблема з оперативною пам'яттю, можна 8 гіг вказати. Він, я думаю, що в більшості випадків він все закешує просто. На яких умовах розповсюджується Sphinx? По-моєму, там GPL. І чи LGPL, чи GPL ліцензія. Тобто повністю він безкоштовний, відкритий. Можна навіть попасти в ком'юніті розробки без проблем, якщо дружити з математикою дуже добре, то в принципі приймається, тобто відкритий повністю. Комерційній діяльності його на яких умовах використовують? Наприклад, той самий Хабрахавер, як його? Хабрахавер не на комерційній діяльності, він не продає його, він використовує для себе. Ну, Хабра заробляє. Вона заробляє, але не на ньому, вона не на продажах Сфінкса заробляє. Вона не продає продукт. Якщо ви хочете цей продукт встроїти до своєї системи і продавати, і казати, що я цю штуку написав, оцей пошук, блін, от ваша система шукає і каже, блін, я це все написав, то ви таке не можете робити. Використовувати можете в продуктах комерційних, але з вказанням, що це є пошук, у вас використана технологія Sphinx. Все. Звичайна ліцензія, GPL. Можете так. Так весь софт пишеться. А чим вам більш важливо? Швидкість інта чи швидкість процесу і там кількість? Якщо підбирати сервер для того, щоб Sphinx максимально швидко працював? Постановка вашої задачі тільки. Тобто, якщо у вас є певні параметри, ви хочете, щоб у вас стільки-то, там, така-то кількість пошуків була в такій-то, такому-то об'ємі даних, і стільки-то у вас є по цьому підбирається. То можна його відконфігурувати під будь-який сервер, навіть самий мінімальний. Тобто вказати, що там Вінчестер там стільки-то операцій буде використовуватись, пам'яті в нас стільки-то, він не буде випригувати з неї, він себе буде прекрасно чути. Наприклад, ну, використовувалось багато іменно на серверах, навіть в того ж хостінгу, просто вказувалась менша конфігурація, база там від 1 до 5 гіг прекрасно там дуже гарно індексується і ну, набагато швидше, ніж MySQL. Тобто, якщо порівнювати швидкість пошуку без регекспу, наприклад, з самим лайком, без регулярки, це може бути 100-200 разів швидше, це пошук Sphinx-а самого. А з іншими, там ж є такі, як люцени і інші? Люцени, добре, це непогано. Тож ж GPL-і? Люцен повільніше шукає і в більших об'ємах. Він більше, от невеличка база, 100 метрів, 200. Ну, гігабайти. Вже коли росте база, вже росте кількість ресурсів і так далі. Тобто Sphinx він стабільний по іменно поєданні ресурсів. Тобто він на мультипотоку він покаже себе набагато краще, ніж той Люцен. Він можна працювати з ним із Java теж, так? Він із Java, він з любою. API до всіх його програмує. Добре. Я не дуже уявляю, що цю волонтерську пошуку. Можете пояснити, наприклад, у вас були вакансії, так? Сайт з вакансією, ви звідти витягли дані і пошук. Так. У мене, наприклад, програмісти тримаються в одній. Ну, не програмісти, наприклад, так, є Вася. Я бачу окремо теги, що він там Java програміст, я бачу ще в іншій таблиці, що він, наприклад, Франківську і так далі. Тепер я ввожу Java Івано-Франківська. Так. Як воно мені видасть, що я маю з цієї таблички мені цього чоловіка витягнути? Ну, там вони ж ніби якісь джойни, мали бути чи ще щось. Ну, по різних табличках розкидано. Як воно буде? Ви спочатку шукаєте, в яких іменно записах можете пошукати, в яких іменно записах зустрічаються оці слова. Тобто, якщо ви шукаєте по вакансії, то робите пошук, шукаєте по вакансії. Якщо ви шукаєте в самому записі як текст, здоровий текст, ви шукаєте просто. Де він зустрічається? І Sphinx вам поверне тільки ID тих документів, тих записів, де зустрічається це слово. А вже формувати запит, типу, як це буде відображатись, ви формуєте запитом до MySQL. Ви просто кажете, що там в записі номер 1, 10, 15, 20, 30 знаходиться оце, що задали, запитали.
Ви запитуєте просто ці документи, вже формуєте там, чи LabJoin, чи цей, тобто з'єднуєте, вже формуєте свій результат. Може, так спитати дивіться. Я думаю, просто треба для скілса побувати окрему структуру, в якій буде, наприклад, ID-шка того ж самого Васі, і так в цьому полі буде список всіх ключових слів, по якому його можна шукати. І воно там київський, Java і так далі. Тобто у мене старий індекс, в мене він для одного таблички формується, так? Ні, ви можете сформувати індекс на основі запросу select з LabJoin, з багатьох таблиць. Можете сформувати? Я всім, хто передаю, що у мене такі select, і до нього побуду індекс, так? Так, ви передаєте, я ж показував. Пропустив початок. Тобто є в нас, ми формуємо SQL query, тобто select, де, звідки, тобто ми точний select. Ми витягуємо те, що це, ми можемо витягнути з таблиці тільки ті дані, які нам треба, а решту можемо не витягувати. Ми не тягнемо всю таблицю сканування. Ми витягуємо те, що ми хочемо запхати в цей індекс. То ми може не хочемо, наприклад, якщо там є якісь редактори, які можуть редагувати там це поле, ми їх можемо не включати сюди, бо вони нам не потрібні. Тобто ми ставимо іменовідник з те, що нам потрібно. І більше нічого. Тобто, навіщо? Індекси він зберігає в своїй внутрішній якійсь базі, чи в кознесі? Він зберігає їх у файлах. Тобто ви вказуєте якусь папку чи сам файл, назву, з точністю назву файлу, і він створює три файли. Він не залежить від бази. Він не залежить від бази, він повністю цей. Ви можете його відключити навіть в реальному часі і просто шукати зразу з бази. А коли він перебудовує індекси, то він повністю весь індекс заново... Якщо йде перебудування індекса цей, він так, він повністю перебудовує індекс. Тобто він спочатку додає ці дані в цей індекс, а потім починає сортувати, тобто всі ці дані перелопачувати і сортувати всіх цих. І починає робити зміни. А файл з індексом він перезаписує з нуля тоді? Він не видаляє ті дані, що вже є. Він додає. Тобто щось таке, як працює InnoDB, тобто в неї реальний файл InnoDB. Так, але тут ще відбувається повна зміна, тому що потрібно зсунути дані. Тобто ми додали одне слово, але їх треба сортувати від А до Z. Від Z до A. Нам треба запхати ці слова, тобто розсунути дані. Він їх фізично пересуває, фізично це все розсуває, розтягує. Тобто він перебудовує фізично файл, але не стираючи повністю дані. Тобто реально просто ті дані якось маркуються, як там делети? Ні, вони маркуються просто там зміщення, якось математично враховується зміщення, і він вставляє просто на Вінчестері там це. А якщо я, наприклад, хочу, ну, типу, реально файл вже здоровенний, тобто там половина даних мертві. Ну, ви її просто індексуєте менше даних. Ні, йдемо, коли таблиця міняється дуже сильно. Видаляється рекорд. А, він видаляється? Якщо рекордів немає, ти переіндексовуєш таблицю і вже тих далечених вже вони видаляються. Видаляються і зсувається таблиця, стягується. Видаляються ці проміжки, вона стягується, дефрагментується повністю і в тебе є готовий. Немає такого, як ZinnoDB? Немає. А, ну все, окей. Як воно знає, що треба переіндексувати, додати? У мене, наприклад, є там 100 мільйонів записів. Я два записи додав. Як воно знає, що такі треба? Воно бачить. Як? Ну, воно йде поток даних. Він їх отримує, цей поток даних. Він бачить, що от ці дані, що я стягнув, з такими ж ID-шками, вони одинакові. Воно їх не буде тут трохи. Він мусить знову консультувати? Бінарний пошук в таблиці він використовує, ну, тобто, та як і джойни використовують. Ну, ще як варіант вирішив. Ну, ми в підкастному. Я, наскільки бачив, робили оцей преселект, він може вибрати останній час модифікації. Потім вже в самому селекті вказати, що вибирати для індекса більший, ніж той час. Давайте тоді я більш детально вже тоді розкажу про це. Ми не використовуємо, це неправильний шлях. Ні, ну це останній сфінкса повна переіндексація. Ми це не робимо. Ми вказуємо, з якого, по який запис ми будемо читати. І іменно оцим query pre є ще пост. Коли ми це заіндексували, ми ще можемо сказати, апдейтнути певну таблицю і сказати, що ми по такій-то ID проіндексували дані, вони є в Sphinx.
Коли ми хочемо додати, ми використовуємо, є ж така конфігурація, коли ми використовуємо дельта індекс. Тобто ми в центральний, ми, наприклад, накопили його за 10 років, і нам треба зараз додати, у нас стаття додавалась, наприклад, на день, є новини, от вона день прожила, її далі видаляти треба. Ми сформуємо новий індекс на базі цього, додаємо маленький дельта індекс. І ми в нього постійно пишемо, постійно апдейтимо. Тобто мені треба буде в моїй аплікації десь накопичувати дані, що от такі-то рекорди помінялися. Створити табличку для сфінкса службово. Щоб сфінкс знав, що це взяти цю дельту і тільки її вибрати дані. Так, він може так. Тобто він може взяти цей проміжок там від 5000-ї по 5010-го або по останньому. Ну, або діжки. Так, тобто він вибере і в цей дельта індекс накопичує. А, наприклад, пройшов у нас час, наприклад, тиждень, місяць там, чи вночі, наприклад, коли мала нагрузка, ми беремо, склеюємо ці два індекси. Тобто, блін, дельта індекс переміщаємо в цей. І дельта індекс очищуємо повністю, а основний перебудовуємо. Ми зробимо якось з командою, що вона автоматично робить, чи сфінкс це сам робить? Командою. Тобто це переіндексування з допомогою індексера. Ми вказуємо її чи в кроні, чи вручну, і вона в певний час запускається і цей. А нам це навіщо? Типа, нам? Для мене це прозоро, чи я можу вказувати, що два індекси використовують під час пошука? Ви мусите вказувати, якщо хочете в старому і новому шукати. Ви вказуєте просто один раз, що є у вас такий індекс і такий, і в них шукати. Воно вдвох просто прошукає, воно вдва дасть запит. Тобто швидкість навіть зросте. Вона недоступна. Як настроїти? Можете настроїти, що доступний індекс, а може ще недоступний. Вона доступна. Можна, ну, фактично вона доступна. Значить, чим це нам грузить, якщо ми даємо доступ? Що у нас будуть некоректні дані? Не більша нагрузка на Вінчестер. Якщо це Вінчестер у нас звичайний HDD-шка там SATA, звичайно, що вона буде вмирати, тобто їй буде важче. Якщо це у нас якийсь SAS чи SSD корпоративного класу, він вміє. Контролер вміє набагато ліпше обробляти мультипоток, звичайно, що можна використовувати. Але чим дорожче у нас Вінчестер і ліпшого класу, тим ми можемо собі дозволяти такі штуки додати. А чи легко його розгорнути в клауду? Як звичайний сервіс Apache, як звичайний Nginx, ми розвертаємо його. Це звичайний сервіс. Він розвертається досить малесенький, там 5-10 мегабайт, 20 збирається невеличкий. Основне там індекси, тобто індекси там великі, дуже великі. Тобто він оперативки не так вже багато їсть. Він їсть оперативки стільки, скільки ви кажете. Тобто, якщо в індексу ви казали стільки, самому серверу сфінкса, який обслуговує стільки. Ну і треба розуміти, що коли запуститься індексер, то він з'їсть цю пам'ять, тобто він її зарезервує. Тобто якщо ви вказали серверу там 2 ГБ, індексеру 2 ГБ, на сервері там 4 ГБ, і там 2 у вас постійно використовується чи 4. Ну то треба просто рахувати. У індексер це. А немає можливості зберігати індекс пам'яті в цей? Shared memory використовувати, робити shared memory блочний девайс, будь-який блочний девайс в оперативці, як звичайний Вінчестер і запорожний. Він тільки працює іменно з цим. А так то в нього кеш є. Не потрібний. Він насправді він не несе нагрузку, тобто на Вінчестер. Йому вказуються конкретні рамки, і він з цих рамок не випрямує. Тобто Вінчестер від цього не буде це. Звичайно, що при великих нагрузках ліпше обмежити, щоб він тільки мав доступ. Так як і MySQL, і два. Любий сервіс, який працює в основному з Вінчестером, з даними. Ще питання?